Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Десять аграріїв та бойовиків з Тернопільщини взяли участь у всеукраїнській акції біля Верховної Ради. Вони виступили проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. Збиралися там і ті, хто вважає, що ринок землі відкривати варто. Вдев'яте за три місяці ремонтуватимуть висотний обмежувач руху на Гаївському мості в Тернополі. Вчора у нього в'їхав автомобіль. На громадський бюджет 2020 з казни Тернополя наступного року виділять 14 мільйонів 94 тисячі гривень. Ці проєкти мають реалізувати до 31 грудня 2020 року. Десять аграріїв та бойовиків з Тернопільщини сьогодні взяли участь у всеукраїнській акції біля Верховної Ради. Вони виступили проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. Збиралися там ті, хто вважає, що ринок землі відкривати варто. У Верховній Раді представники трьох фракцій сьогодні сказали, що будуть голосувати проти запровадження ринку землі. Це депутати від «Батьківщини», опозиційної платформи «За життя» та «Європейської солідарності». Такої ж думки депутатська група «За майбутнє». Більше розповість наша колега з Києва Дарина Коломієць. Проти запровадження ринку землі у Верховній Раді виступили депутати від «Європейської солідарності», «Батьківщини» та «Опозиційної платформи «За життя». Останні до зали прийшли з плакатом. Лідерка «Батьківщини» виступила першою. Аграрії всієї країни повстали. Ми вимагаємо зняти з розгляду всі без виключення закони про продаж землі і продовжити на один рік мораторій, щоб визначити стратегію держави, як нам бути з нашою землею. Микола Княжицький зробив заяву від імені всієї фракції. Ми за ринок землі, але коли український селянин буде захищений, мінімальна ціна буде високою, український фермер буде захищений і буде мати пріоритет, і ніякі популістські референдуми владі не допоможуть на користь українських олігархів проти іноземних інвесторів. Теперішній лідер фракції, а раніше президент Петро Порошенко, у 2017-му виступав за впровадження ринку землі. І мільйони людей формально володіють землею, але за них вирішили, що вони не здатні нею розпоряджатися. І запровадили абсолютно неконституційний мораторій. Чому ми тоді дозволяємо людям продавати квартири? А Юлія Тимошенко на посту прем'єра була ініціаторкою закону про ринок землі. Вранці ж під стінами парламенту пройшли дві акції – проти і за продаж сільськогосподарських земель. Проти продажу виступали, зокрема, представники Нацкорпусу, партії «Свобода», «Батьківщина», Всеукраїнської аграрної ради, Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Держава може купляти українську землю за достойну плату цих людей, які не хочуть вже тої землі, і давати в оренду на багато років. В першу чергу ми хочемо, щоб прозорий ринок в Україні існував. Але тільки після того, як закінчиться війна на Сході, після того, як буде чіткий кордон між Україною і Росією, після того, якщо в Держгеокадастрі не буде купу білих плям. Організатором акції «За ринок землі» виступала громадська організація «Асоціація вільних землевласників». Я підтримую програму Зеленського за вільний, чесний ринок землі, щоб він прозорий був. Всі знають, що земля продається, здається, в довгострокову оренду, я там знаю. Голосувати за закони про ринок землі депутати планують завтра. Загалом документів 11. Комітет з питань аграрної та земельної політики радить ухвалити проєкт закону 2178-10 від «Слуги народу». Згідно з документом, купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право успадковувати ділянку, але зобов'язані продати її впродовж року. Компанії, які контролюють іноземці, підприємства, створені не за українськими законами – та інші держави до 2024 року купувати землю не зможуть. Загалом один власник може мати 35% господарських угідь громади, 8% у межах області або 0,5% на рівні країни. Переважне право на купівлю землі має орендар. Ті, хто оформив постійне користування або успадкував довічне володіння ділянкою, можуть викупити її в розстрочку до 5 років. Дарина Коломієць, Іван Горбунов. Новини на Суспільному. Також вчора президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні сказав, питання про те, чи іноземці зможуть купувати землю, винесуть на всеукраїнський референдум.
Нагадаю, вчора в 13 областях України відбулися мітинги аграріїв проти продажу землі. Скликала їх Всеукраїнська аграрна рада. На Тернопільщині такі акції були в Чортківському та Збаразькому районах. У Чортківському районі біля села Горішня Вигнанка акція тривала з 9:30 до 11 години. Участь у ній взяли понад 300 аграріїв та бойовиків Гусятинського, Заліщицького та Чортківського районів. Тим, хто, в кого є гроші, українські фермери не мають зараз можливості купити землю. При відкритті ринку землі... Люди перекрили дорогу, ходять пішохідним переходом. Швидкі та пожежні автівки протестувальники пропускають. 76-річна Леся Микитин має 9 паїв. Жінка розповідає, чому проти продажу сільськогосподарської землі. Вимагаю не продавати землю. Так. Геть руки від нашої землі. Ми самі знаємо, як свою землю розпоряджатися. І хочемо працювати. Учасниця акції Ярослава відмовилась називати своє прізвище. За її словами, про акцію дізналась з інтернету. Розповідає, працює в агропідприємстві у Романівці. Має із сином 5 паїв. Це одне єдине, що залишилося у нас селян. Земля, якщо вже продамо її, значить ми лишаємося взагалі без нічого. Дійсно, без нічого. І тоді ми ніхто, ми ж не будемо мати нічого. А як ми маємо вижити? Нам платять орендну плату, досить хорошу зараз на даний момент. І з цього люди виживають, нам дають робочі місця. Микола Долотко – аграрій із Заліщицького району, орендує в селян Бур'янівки близько 1000 гектарів землі. Розповідає, чому долучився до акції. Не тільки я, вважаю всі трудівники мого села, мого підприємства, про те, що запускати або ринок землі на сьогоднішній день, так називаємо обіг землі, ще зарано. Чому? Перше, права ми отримаємо, а от грошей для того, щоб закупити цю землю, ми ніколи не зможемо на сьогоднішній день її мати. Такі ж акції сьогодні провели в 13 областях України, повідомила співорганізаторка акції Марія Горбаль. Жінка розповідає про вимоги протестувальників. Відкликати подані законопроекти про обіг земель сільськогосподарського призначення. Допоки на Сході точиться війна. Допоки не закінчена децентралізація, доки немає чітких меж ОТГ. Якщо продаж землі, то тільки купець держава. Ділянку дороги, де була акція, можна було об'їхати через село Колидняне Чортківського району. Там від ранку стояв попереджувальний знак, розповів заступник начальника Чортківської поліції Микола Гикавий. За словами водія автобуса «Чортків-Тернопіль» Володимира Козака, у заторі через акцію стоїть більше години. Вважає, бо треба вертатися вже назад швидко на Тернопіль. Не пропускають. Пасажир Віктор Мозель каже, що запізнився на роботу. Не задоволений тим, що якщо є акція, треба йти до тих людей, які винні. Я сам проти продажу землі, але якщо б мені хтось зробив зло, я протестую проти нього, а не проти свого сусіда, який мені зла не робив. Оце так само вони роблять. Володимир Грун їде до Гримайлова. За його словами, акція не заважає. Я підтримую ту акцію, я згідно. Але додому теж хочеться. То пасувало би пропускати час від часу по машині, по дві. За словами заступника начальника Чортківської поліції Миколи Гикавого, аварій та порушень правил дорожнього руху під час акції не було. Кому срочно, обов'язково проїхати, вони об'їжджали по об'їзній дорозі. Де цей блокпост? В селі Орешківці Гусятинського району. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Також акція проти продажу землі відбулася в Романовому селі Збаразького району на трасі М-12. У ній взяли участь 300 бойовиків та аграріїв. Про це розповів її координатор Володимир Мужевич. За його словами, перекривали дорогу з 9:30 до 10:30. Автомобілі швидкої допомоги пропускали. Володимир Мужевич каже, до акції в Збаразькому районі приєдналися аграрії з Тернопільського, Гусятинського, Лановецького, Підволочиського та Теребовлянського районів.
Сьогодні в Бережанах під час пожежі загинула 79-річна жінка. Це сталося близько 14-ї години на третьому поверсі багатоквартирного будинку на вулиці Братів Лепких. Про це повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, на місце виїжджали медики, вони констатували смерть жінки. Як повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа, в будинку згоріли речі жінки, площа загоряння 5 квадратних метрів. Вогонь гасили півгодини, тіло загиблої знайшли пожежники. Нагадаю, в Бережанах це друга пожежа цього місяця, де загинули люди. Перша була 3 листопада, близько 22 години, на вулиці Вірменській. Там загинули 60-річний господар квартири та 58-річна жінка. За словами оперативного чергового з питань цивільного захисту населення області Василя Трача, попередня причина пожежі – паління. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, за цей рік на Тернопільщині в пожежах загинула 41 людина. Вдев'яте за три місяці ремонтуватимуть висотний обмежувач руху на Гаївському мості в Тернополі. Вчора у нього в'їхав автомобіль. Відновлюватимуть обмежувач руху представники товариства «Тернопільмостобуд». Це вони мають зробити до 3 днів. Про це сьогодні повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. На місці події сьогодні була наша знімальна група. Ми знаходимося на перехресті вулиць Об'їзна та Протасевича. Ось позаду мене частина обмежувача руху, яка залишилась після того, як вчора у нього в'їхав автомобіль. Це відео очевидці події Людмили Клизуб. Обмежувач руху збив водія автомобіля 1996 року народження. Він кермував Рено Мастером. Сталося це о 22:30, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. На водія склали матеріали за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвели до дорожньо-транспортної пригоди. А також склали на нього протокол за частиною першої статті 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це пошкодження автомобільних доріг та дорожніх споруд. Надалі усі матеріали вже передадуть в суд, який визначатиме міру покарання для водія. Начальник відділу технагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик каже, міська рада ремонту обмежувача руху не оплачуватиме. Підрядна організація, генеральний підрядник, який виграв капітальний ремонт цього моста «Тернопіль-Мостобуд», за власні кошти відновлює ці обмежувачі. В районі 3 днів вони відновлять її. Його влаштують назад. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поспілкуватися з представниками товариства «Тернопільмостобуд» нам не вдалося. Секретарка цього товариства телефоном повідомила нашим кореспондентам, що директора товариства Юрія Левковича сьогодні на роботі не буде. На громадський бюджет 2020 з казни Тернополя наступного року виділять 14 мільйонів 94 тисячі гривень. Про це сьогодні під час брифінгу повідомила голова номінаційного комітету Галина Гевко. Також вона сказала, що проєкти мають бути реалізовані до 31 грудня 2020 року. За її словами, громадський бюджет 2020 – це побудова спортивних майданчиків, облаштування парків та благоустрій території міста. Більше розповість Богдан Буденчук. Під час брифінгу сьогодні голова номінаційного комітету Галина Гевко повідомила, скільки коштів виділять на малі та великі проєкти. На великі проєкти виділено 9 мільйонів 866 тисяч 206 гривень, а на малі проєкти виділено 4 мільйони 228 тисяч 374. Галина Гевко також розповіла, скільки коштів виділять на кожен проєкт. Цього року 21 переможець. Це 7 великих проєктів переможців і 14 малих. Найбільше голосів серед великих проєктів набрав шкільний дворик імені Святої Ядвіги, який має бути облаштований біля 5-ї школи. За нього проголосували 2562 особи. Вартість проєкту – 1 449 990 гривень, розповідає авторка проєкту Ірина Ільчук. Жінка каже, у цій школі в неї навчається двоє дітей. Вона розповіла, як вдалося зібрати таку кількість голосів. Коли побачили, що ми свої позиції опускаємо, ми просто запитали дітей, як нам зараз діяти, які ваші ідеї. Ви знаєте, дітей треба чути. Вони нам запропонували, давайте біля терміналів просто проведемо агітацію, живу агітацію, людям пояснимо. Проект, який називається «Шкільний дворик імені Святої Ядвіги», якщо взяти з точки зору історії, дійсно, колись тут була школа, вона була започаткована в 1857 році. Ми
би хотіли тут окультурити, поставити, звичайно, що такі лавочки. Серед малих найбільше голосів набрав проєкт встановлення та облаштування ігрового дитячого спортивно-гімнастичного комплексу «Наше майбутнє» на території 7-ї школи. За нього проголосували 2148 осіб. Вартість проєкту – 300 тисяч гривень, каже його автор Роман Павлишин. У цій школі в чоловіка навчається двоє дітей. Для дітей з дружбою всього міста на території школи. Тому що ми бачимо, територія є, а якби дітям в позакласний час немає де гратися. Організувалися батьки, вчителі, знайомі, навколишні будинки. Людям донесли, що це буде, і люди віддавали за нас голоси. Також цьогоріч п'яте місце посів великий проєкт 7-ї школи – локація активного відпочинку підростаючого покоління «Капітальний ремонт благоустрою території». За нього проголосували 2389 осіб. Вартість цього проєкту – 1 449 595 гривень, повідомила директорка школи Галина Костюк. На громадський бюджет 2020 подали 91 проєкт, відібрали 67. Це 33 малих та 34 великих, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, бюджет малих проєктів – до 300 тисяч гривень, великих – до 1 450 000 гривень. 10 членів номінаційного комітету вчора одноголосно затвердили 7 переможців великих проєктів та 14 малих. Щодо великих проєктів, це перемогли проєкти, це проєкт номер 3, проєкт номер 5-11, 69-21-36, а також проєкт номер 23. Переважно ці проєкти стосуються облаштування відпочинкових зон. Один з відпочинкових зон – це Накачало-1, інший – це облаштування відпочинкових зон біля закладів освіти. Зокрема, це біля 5-ї школи, це скверик, це біля 1-ї гімназії, біля шкіл – це також номер 18, номер 4, номер 7. Також номер 21 і номер 8. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Голосування за проєкти громадського бюджету 2020 тривало з 25 жовтня до 8 листопада. У ньому взяли участь 41 тисяча жителів Тернопільської міської об'єднаної територіальної громади. Торік за громадський бюджет проголосували 15 500 осіб, повідомила Мар'яна Зварич. За її словами, громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. За цей час реалізували 76 проєктів. Дроти одного з інтернет-провайдерів, що на вулиці Глиняній в Тернополі, відремонтували. Про це повідомила керівниця тернопільського відділу провайдера Тетяна Чайка. За її словами, сьогодні ці дроти обірвала вантажівка. Через це на Глиняній поліцейські перекрили рух транспорту на 2 години, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. Вранці на місці події була наша знімальна група. Це вулиця Глиняна, близько 9-ї години ранку. Тут обірвалися проводи. За словами речниці Тернопільобленерго Наталії Лисак, зараз з'ясовують, чи це проводи електромереж чи інтернет-провайдера. Нам повідомили, що обірвані, як бачите, на задньому фоні дроти. Зараз те, що ми робимо, це перекрили дорогу, щоб автомобілі не рухались той бік, оскільки вони висять дуже низько, щоб не заділи їх. Об 11-й годині речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак повідомила, що обірвані дроти не є частиною електромережі. За її словами, це, ймовірно, дроти інтернет-провайдера, який і має їх ремонтувати. Відтак поліцейські прибрали дроти з дороги і відновили рух транспорту. Анастасія Чичкова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.